Які були ваші думки на початку війни? Відчуваєте цей страх під час своєї роботи і як ви з ним боретесь? Чи були у вас думки покинути вибухотехнічну службу? Хто ваш герой у житті і кого ставити собі у приклад? 1000 днів повномасштабної війни і 1000 запитань до воїнів. Вони бачать те, про що страшно подумати. Вони діють так, що дух захоплює і вистоюють там, де ворог гине. Ризик, страх, поранення – усе це є. Але попри і всупереч цьому, бійці знову і знову повертаються на фронт, бо по-іншому просто не можуть. Андрій та Тарас – друзі нерозлий вода. Вони воюють з першого дня повномасштабного вторгнення і разом пройшли через справжнє пекло. І навіть були на волосині від загибелі. Побратими – одні з десятків тисяч вибухотехніків, які буквально усе знають про підступність окупантів та їхні прагнення знищити кожного українця. Ми зустрічали різні методи мінування. Це були і інженерні, які були розставлені згідно книжки, і були хаотичні, які робили кулібіни. Їм було все одно, що мінувати і хто на тій міні підірветься. Чи це були, якщо були міні загороджені для військових, так само були і заміновані школи, дитячі садочки, де могли пересуватися будь-хто, і діти, і люди, і цивільні. Це сталося саме під час нічного чергування, пригадує Тарас. Командир підняв бойову тривогу та сказав, що загарбники пішли у наступ. А далі перше завдання – розмінування Київщини. І це був справжній шок від нелюдської жорстокості росіян. Зруйновані села та міста, закатовані мирні мешканці та вибухівки, які тоннами засипали нашу землю. Це Ірпінь, Буча, Гостомель. Ми бувало, що вивозили вибухонебезпечні предмети вантажними автомобілями. До 2 тонн, грубо кажучи, вибухонебезпечних предметів ми в день вивозили. Протягом 1000 днів війни Андрій та Тарас зрозуміли, сіяти смерть на кожному своєму кроці – це така вже визитівка окупантів. Харківщина буквально потопала у мінах, бомбах та вибухівках. І кожен раз ці нелюди вигадували нові і нові способи масових вбивств. Нам би треба було потяг, я так думаю, щоб ці всі вибухонебезпечні речовини помістити і вивезти за один раз. Дуже багато типів, дуже багато нових мін, з якими ми ніколи не стикалися. Були так само міни, які заборонені Женевською конвенцією. Саме харківське село Дементівка назавжди запам'ятається саперам-побратимам. Троє вибухотехніків якраз закінчували свою роботу, як раптом рвонуло спершу під Андрієм, а вже потім під Тарасом та Романом. Двоє бійців залишилися без ніг, а в їхнього товариша – контузія. У нас була задача зробити прохід до машини, щоб оглянути, бо там була підірвана сім'я. В машині і слідчі дії мали пройти, мали взяти зразки. Деякі ДНК, щоб доказати про військові злочини Російської Федерації. Він вже робив крок назад і в той момент на моїх очах він підривається. Спрацювала міна, яка знаходилася в шарі ґрунту. Підбігли мої ці напарники, почали, допомогли накласти турнікет і пробували мене евакуювати. Піді мною, поблизу броніка, знаходилася ще в шарі ґрунту ще одна міна. І вона також спрацювала, і нас зараз в одну сторону, я в другу, Роман в третю. І ми вже зрозуміли, що до нас підійти комусь з посторонніх не варіант, бо може так же само підірватися. І ми вже так на спині, руками відштовхуючись, з місця цього виповзли. Операції, тижні реабілітації і неймовірне. Але таке логічне для бійців рішення – повернутися на фронт. Вже через 9 місяців після поранення Андрій та Тарас на своїх нових протезах знову розміновували деокуповану Україну. Брали участь в розмінуванні Харківської області, будучи вже на протезі. Так, ми могли піти на пенсію, звільнитися з поліції і сидіти вдома, чекати, коли принесуть до хати їсти. Але ми ж розуміємо, що там залишилася ще нерозмінована територія. Чи вважають воїни себе героями? Ані хвилини. Для них це робота, яку вони знають, немов своїх 5 пальців. Для чого їм це потрібно? Тому що є мрія, яку вони наближають. Чи страшно їм?
Так, але мета того варта. Це відповіді на тисячі питань у тисячний день війни. І завтра вони будуть так само вперто очищати нашу землю. Нові гучні затримання у МСЕК. Цього разу правоохоронці накрили колишню головну лікарку та трьох її поплічників з міжрайонної медико-експертної комісії. Негідники торгували липовими інвалідностями, завдяки яким чоловіки могли уникати служби та виїжджати за кордон. Тариф за таку послугу стартував від 1300 доларів, і в СБУ підозрюють, що фіктивні довідки могли виписати 400 ухилянтів. СБУ викрала злочинну групу з числа посадовців МСЕК, які заробляли на ухилянтах. До вказаної оборудки причетня колишня голова та троє членів однієї з міжрайонних медико-соціальних експертних комісій Львова. Відомо, що перебуваючи на посадах, фігуранти вносили недостовірні відомості про результати обстеження чоловіків призовного віку. Далі на підставі актів огляду міжрайонної МСЕК видавали військовозобов'язаним довідки про встановлення групи інвалідності. Така послуга надавалась чоловікам без їх присутності та коштувала від 1300 доларів США з людини. На підставі цих документів потенційні призовники мали змогу безперешкодно покинути Україну під час воєнного стану. Правоохоронці провели 24 санкціонованих обшуки за місцями проживання та роботи фігурантів справи, під час яких було виявлено та вилучено понад 4 тисячі медичних документів, чорнові записи з доказами протиправної діяльності та майже 700 тисяч у гривневому еквіваленті, походження яких наразі встановлюється. Усім фігурантам повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме за статтею 332 – незаконне переправлення осіб через державний кордон України та статтею 366 – службове підроблення, вчинене групою осіб. Знана психологиня та письменниця Олена Дмитрієнко презентувала книгу, яка завершує трилогію оповідань про стосунки між чоловіками та жінками. Я взагалі, знаєте, захоплююся жінками, які в наш непростий час війни рухають світ вперед, правда, Оленко? Роблять прекрасні речі, пишуть книжки і взагалі докладають зусиль для того, щоб інші люди могли нормально жити. Мені здається, книжка – це те джерело енергії, те джерело ресурсу, до якої найпростіше звертатися в наш час. А ця книжка ще й, до речі, може нам дати багато нових знань, саме про стосунки, про взаємини, а це важлива тема. Оленка Дмитрієнко – це справжнє явище в сучасній українській літературі. Вона не боїться піднімати незручні теми, табуйовані теми про секс, про стосунки, про третього в стосунках, про потаємні наші бажання. Це є справжні детективні оповідання, які захоплюють з першої до останньої літери. Письменниця не зраджує своєму жанру, тому книга написана як психологічний детектив. Якщо перші дві книги «Ніхто та ти» розкривали жіночу та чоловічу психологію, неправильних на погляд оточуючих токсичних стосунків, то третя ж книга у цій трилогії «Вони» вже розповідає про суспільство. Бо як би ми цього не хотіли, але суспільство теж впливає на відносини між парами, зазначає Олена. І, власне, книга «Вони» інтерпретує ось це відношення суспільства до пар. В книжці є 5 найтиповіших варіантів пар і пояснюється, власне, як вони перебувають в стосунках, як вони взаємодіють, як вони впливають, те, як написання книги співпало з війною, події відбуваються у військовий час. Трішечки зачепила я політику дуже акуратно, але дуже багато що мені болить. Крім того, значна увага приділяється і іншим, не менш важливим темам. Військову тему зачепила, я зачепила тему війни, я зачепила тему подвійних стандартів, тому що мені це гидко, прикро, і я це озвучила в своїй книжці. Сподіваюся, нам сподобається. Сподіваюся, що кожен українець, який її прочитає, зробить для себе правильні висновки. Чому в нас війна, як ми можемо перемогти і взагалі якою нацією ми маємо стати загалом. Додамо, що під час презентації книги збирали кошти на підтримку наших захисників. І також 50% з продажу книг письменниця скерує на ЗСУ. У пункті пропуску Шагині виявили ще незадекларованих товарів на майже 800 тисяч гривень. Відомо, що керманич мікроавтобусу намагався перевезти через кордон партію медичного обладнання на майже 400 тисяч гривень. А в документах вказав лише, що перевозить особисті речі та вживаний одяг. До цього випадку в ще одному мікроавтобусі знайшли незадеклароване взуття. Орієнтовна вартість цих товарів – 200 тисяч гривень. І останні знахідки виявили у вантажному фургоні – а саме акумулятори, які водій також в документах не вказав. За цими фактами було складено адмінпротоколи.
За минулу добу на Львівщині у ДТП травмувалися 3 пішоходи. Відомо, що одна з цих подій трапилася у місті Рудки Самбірського району. Там водійка скоїла наїзд на 15-річну дівчинку. Неповнолітнього госпіталізували до місцевої лікарні. Пізніше вже у Львові на вулиці Тунельній збили літню жінку. Її також із тілесними ушкодженнями госпіталізували. Третій випадок теж стався у місті Лева на вулиці Коломийській, де постраждав 42-річний місцевий житель. За цими фактами слідчі відкрили кримінальні провадження, які загрожують винуватцям 3 роками обмеження волі. Поліція Львівщини закликає пішоходів дотримуватись правил дорожнього руху, бути уважними та обережними, переходити дорогу лише пішохідними переходами та на зелене світло. В темну пору доби та в умовах недостатньої видимості використовувати світлоповертальні елементи, а водіїв не перевищувати дозволеної швидкості, відмовитися від ризикованих маневрів та бути уважними, під'їжджаючи до перехрест і пішохідних переходів.